Це школа в Москалівці Лановецької громади, в якій облаштований музей художника з Тернопільщини Івана Марчука. Зараз музей не працює. Охоронець Михайло Джавлюк показує зал, де висіли картини. Тут по-любому видно всі підписані картини, от по кругу, подивіться. Провітрувати, нагріти, щоб їх не дуло. Їх зимою дуже дуло. Михайло Джавлюк каже, художник приїхав сюди 18 серпня. Тоді забрав оригінали своїх картин і лишив 13 копій зі своїми підписами. У музеї залишились фотографії Івана Марчука, кілька оригіналів картин, пензлі та інші речі. Голова Лановецької громади Роман Казновецький розповідає, 18 серпня до нього зателефонували працівники музею в Москалівці і розповіли, що двоє людей забирають картини. Кажу, Тамара Олексіївна, давайте так, ми спокійно, зараз зупиняємо роботу, ми робимо повністю все, документуємо, офіційно робимо, Іван Степанович приїжджає, нам дає добро, і після того добра тоді ми вже якось будемо якось впаковувати нормально і вже прощатися тут з вами. Тобто зараз я не чув від Івана Марчука погодження, а якщо погодження ми не чуємо, автоматично прошу припинити роботи. Попередив я їй, що викличу поліцію, вони сказали, викликайте. Викликали, поліція приїхала, призупинила дії, дочекалися зі зйомок Марчука, бо якраз там фільм ще знімали про нього. Я запитався при всіх людях, публічно кажу, Іван Степанович, ви добро даєте? Ви маєте бажання забрати? Так, я забираю, оці люди нехай собі забирають. 9-річну школу, де працював музей, цього року зробили початковою, каже виконувачка обов'язків директорки школи Світлана Шептицька. За її словами, так вирішили, тому що в ній навчалось мало дітей. 14 червня цього року було рішення сесії міської ради. І саме тоді, на сесії, вирішили це питання. Нашу школу понизили. Саме після реорганізації школи художник вирішив забрати свої картини з музею, розповіла колишня директорка музею Галина Поплавська. На камеру жінка спілкуватися відмовилася, бо каже, погано почувається. За її словами, музей в школі створили у 2010 році. У статуті музею записано, що картини належать автору. Роман Казновецький розповів, музей у Москалівці діятиме далі з матеріалами, які там лишилися. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.